Маленькі українці, інопланетяни, хом'яче щастя, художниця та інші. В Івано-Франківську пройшов ювілейний парад візочків. Як зауважив автор ідеї Віталій Яворський, цього року батьки змагалися в оригінальності та винахідливості, вигадуючи незвичний тюнінг для візочків своїх малюків. Дуже тішить, що навіть в такий складний для держави час, але батьки знайшли можливості, час можливості. Прикрасили свої візочки і приїхали на наш ювілейний парад візочків. Сім'я хом'яків вперше бере участь у параді. Всією дружньою сім'єю готувались до нього. Прикрашали візочок своїми руками. Кажуть, у майбутньому це буде хорошою згадкою для діток. Все своїми руками робили. Перший раз робили м'яку іграшку самі. Було дуже цікаво нам. Захопило нас це. У нас мотор жінка. Всі ідеї там. Я тільки підтримував, допомагав. Викруйку малював. Щось допомагав, щось там десь обрізав. Родина Малофій разом з маленькою Соломійкою тогоріч вже перемагали у параді. Отримали перше місце за свій візочок у вигляді хатки-бджілки. Сьогодні ж знову приїхали, аби себе показати та на інших подивитись. Соломійка в нас любить малювати. Все обмальовує, все і всіх. І тому наша бабуся їй виділила простеньку. Соломійка, я і татусь, ми розмалювали простеньку, і татусь нам намалював палітру і слоника. Також на святі влаштували різноманітні конкурси з солодощами, а перемогу цього разу отримала родина хом'яків, команда якої називалась «Хом'яче щастя». Ольга Грицев, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.